25 вересня – останній день подання юридичними особами відомостей про своїх кінцевих бенефіціарних власників, контролерів або, як їх ще називають, вигодоодержувачів. Часу залишилось небагато, а підприємців, які звернулись до державних реєстраторів, менше половини. Щоб ще раз нагадати про необхідність таких звернень, фахівці Головного територіального управління юстиції в області зібрали на круглий стіл представників громадських організацій. Інформацію державним реєстраторам можна подати як в паперовому вигляді, так і скориставшись онлайн-сервісом. В електронному вигляді відскановану цю електронну карточку направити на адресу державного реєстратора. Державний реєстратор розглядає цю реєстраційну картку. Якщо там не виявлено помилок, недоліків, визначає час, коли юридична особа може, представник юридичної особи може звернутися до державного реєстратора і подати вже в паперовому вигляді поза чергою цю реєстраційну картку. За неподання державному реєстратору інформацію про кінцевих бенефіціарних власників передбачено штрафи від 5 до 8,5 тисяч гривень. Говорили на круглому столі і про децентралізацію послуг Міністерства юстиції. Послуги з реєстрації передаються від його територіальних органів до органів місцевого самоврядування, нотаріусам і банкам, зокрема в сфері державної реєстрації бізнесу та нерухомості. А через інтернет можна не лише подавати інформацію державним реєстраторам, запроваджуються й інші послуги. Через інтернет в режимі онлайн отримати певні реєстраційні послуги, як то інформацію з реєстрів, реєстру нерухомості, інформацію з реєстру Державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців, або зареєструватись підприємницьку діяльність, або зареєструвати відповідну компанію. Для реєстрації таким чином підприємницької діяльності потрібен електронний цифровий підпис, а от для ознайомлення з необхідною інформацією – ні. Проте в цьому випадку потрібно заплатити, і сума буде меншою, ніж при отриманні інформації в паперовому вигляді.